Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Дякую вам, що ви підписалися на мій канал. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Ну що ж, наша армія прокачалася. Це дуже добре. Попробуємо пограти. Да, шикарна база. Такі бази. Обалденно просто. А вот ту базу я можу попробую розвалити. Ух ти, взагалі я розвалив. І стільки фарму забрав. Круто. Так, призиваємо. Тепер грабіж. Круто. Вау. Крутняк. Вау. Оце я виставлю. Поділіться повтором. Звісно, я поділюсь повтором. Така крута ця. Так, і всім дати. Дивимося, що у нас тут є. Значить, мені потрібно 3. Ставимо виробництво. Окей. Так, і ставимо ще один парканчик. Чи-чи. Клас. Да. Це мені сподобалося. Так, я буду давати, коли буде КВ. 8 годин. Так, ну, все напевно. Дякую, що ви дивилися моє відео. Дякую, що ви є зі мною. До зустрічі.